Взагалі люблю читати, та останнім часом прочитала дуже цікаву книгу «Танок Чугайстра». Та хто ж такий Чугайстер? Чугайстер – це дуже страшне чудовисько. Я прочитала про трійку друзів, які дуже хотіли перетворити Чугайстра на чоловіка, яким він колись був. Та хто ж його перетворив на чудовисько? Це ви дізнаєтеся, коли прочитаєте цю книжку. Але вам більше я нічого не розкажу, щоб ви прочитали все самі, бо це дуже загадкова книжка.